Епілог Що ж відбувалося у Москві після того, як Волонг на заході сонця залишив столицю? Тривалий час точилися несенітні чутки не тільки у столиці, але й в провінції. Найбільш культурні люди стали на точку зору слідства, і ці чутки спростували, говорили, що то не нечиста сила, а лише кубка гіпнотезерів. Слідство ж у справі велося довго, адже треба було розібратися, хто спричинив пожежі, хто довів до божевілля сотні людей, хто винен у смерті берліоза і колишнього барона Майгеля. Були іще жертви, але вже після того, як Волан залишив Москву, І жертвами цими стали чорні коти. Штук 100 цих тварин було знищені у різних місцях країни. Один громадянин в армавірі привів чорного кота зі зв'язаними передніми лапами до міліції. Врятували кота міліція і хозяйка. Старенька вдова, яка, довідавшись, що її кота заарештували, Кинулася у міліцію і дала коту найкращі рекомендації, пояснила, що знає його відтоді, як був їм котеням, що він народився в Армавірі, тут виріс, тут вчився ловити мишей. Міліція ж переконалася, що від громадянина, який доставив кота, дуже несе спиртом. З цим кота і повернули хозяйці. Незначні неприємності дісталися на долю кількох людей, прізвища яких походили на Волонд. Було заарештовано кілька осіб Вольман, Вольпер, Волох і чомусь кандидата хімічних наук Ветченкевича. Крім того, попалися у різних місцях коровіни, коровкіни, Караваєви. Слідство намагалося не тільки розшукати гіпнотезерів, але дати пояснення всім подіям тих днів. У цих поясненнях все було зрозуміле. Кіт не говорив, бо говорили черевомовці. На люстрі він не висів і ні в кого не стріляв. То коров'я в чомусь головна підозра впала на нього, використав свої гіпнотичні здібності. Стьопа в Ялту не літав, телеграми з Ялти надсилали загіпнотизовані міліціонери. Маргариту Миколаївну і Наташу гіпнотезери викрали, приваблені їхньою красою. Так крок за кроком слідство пояснило всі події. Але що слідство так і не змогло пояснити, це причини викрадення гіпнотезерами хворого з кліники Стравінського, який іменував себе майстром. Минуло кілька років і все потроху забувалося. У житті тих, хто постраждав від Воланда, відбулися значні зміни. Жорж Бенгальський через три місяці вийшов з кліники, але роботу конференція залишив, бо не міг кожного вечора чути питання від публіки, як йому краще. З головою чи без неї. Варенихо дуже страждав від своєї вічливості, але його обожнювали всі любителі контремарок. Він не міг брехати. Стюпали Ходієва, перекинули у Ростов, завідуючим великим гастрономом. Він зовсім не п'є портвейну, але вживає горілку, настояно на смородинових бруньках, через що здоров'я його покращало. Аркадія Аполоновича Семплеярева перекинули у Брянськ. Тепер він завідує грибозаготивельним пунктом. На місці Римського, який залишив посаду фіндиректора Варєте, працює Алоїзі Могарич. Він опам'ятався через добу після візиту до Волонда десь. Підвяткою повернувся у Москву, але квартирки своєї не застав, а лише купу попелу. Та вже через два тижні він жив у чудовій кімнаті, а через кілька місяців сидів у кабінеті римського. І як раніше Римський страждав від Стьопи Лиходєєва, так тепер Веренуха страждав від Алоїзія. Магарич призначив на місце буфетника нового чоловіка, бо соков помер від раку через 9 місяців після появи Воланда. Кожного року, як тільки весняний місяць уповні, приходить під липи на патріарші ставки, молодий ще чоловік, співробітник Інституту історії і філософії професор Іван Миколайович Панарьов, і сідає на ту саму лаву. На якій сидів колись із спокійним берліозом, він все знає, знає, що у молодості став жертвою шайки гіпнотизерів, Потім його вилікували, але він не може опанувати себе, коли світить весняний повний місяць. Він приходить сюди на патріарші і сидить, розмовляючи сам з собою години зо дві. Потім встає і йде одним і тим самим маршрутом до гарного готичного особняка. Стає біля град. Хоча не знає, хто живе тут і чому його так тягне сюди, але він знає, що побачить у дворі на лавці солідного і в літах чоловіка пансне з трохи поросячим обличчям, який дивиться на місяць у повні, а потім переводить погляд на вікна особняка і дивиться на них так, наче вони зараз відкриються і з'явиться на підвіконі щось надзвичайне. Потім він буде махати руками, наче щось ловлячи і почне говорити досить голосно, запитуючи сам себе, чому він не полетів з нею і називатиме себе дурним. Відтак неприємний жіночий голос донесеться з вікна, і голос цей закличе Миколу Івановича пити чай і пообіцяє малярію, якщо він залишиться на дворі. Той, хто сидить, скаже, що дихає повітрям, бо дуже воно вже приємне. Але професор знає, що не повітря приваблює його, а мариться йому щось у місячному сяйві, і професор хотів би знати, що саме. Професор повертається додому. Зовсім хворий. Дружина робить вигляд, що не помічає цього. Він лягає спати, а вона сидить під лампою, поруч з нею шприц і ампула з ліками, бо вона знає, що на світанку він прокинеться з криком і буде плакати. Після зробленого уколу він засне і буде спати до ранку із щасливим обличчям, і буде бачити невідомі їй, але якісь. Піднесені і щасливі сни, а сниться йому і доводить до крику безносий кат, який коли списом серця божевільного від спеки Гестаса. Професора лякає не сам кат, а якесь неприродне освітлення, яке дає Хмара, що кипить і навалюється на землю, як це буває тільки під час світових катастроф. Після уколу. Все міняється. Він бачить місячний шлях, який ідуть двоє один у білому плащі з кривавим підбоєм, другий у подертому хитоні. Обличчя йому спотворене, вони розмовляють, сперечаються, намагаються дійти згоди. Той у білому плащі просить сказати, що страти не було. Другий погоджується не було, але першому цього замало, він просить поклястися. Сміючись очима, чоловік у хітоні клянеться, і його супутник заспокоюється. Вони йдуть до місяця, а за ними біжить вірний собака. Місячний шлях перетворюється на місячну річку, і в її потоці народжується непомірної краси жінка, яка веде за руку давно неголеного чоловіка, що полохливо озирається. Іван Миколаєвич відразу пізнає в ньому свого нічного гостя у клініці. У сні Іван Миколаєвич запитує, чи так все скінчилося. Той говорить, що саме так і називає Івана своїм учнем. А жінка підходить до Івана і говорить, що так все скінчилося і так все кінчає, а поцілує його, і в нього все буде добре. Вона нахиляється і цілує його в чоло. Місяць вирує, кидає потоки свого сяйва, і у кімнаті починається місячний потоп. Ось тоді і спить Іван із щасливим обличчям. А на ранок він прокидається здоровий і спокійний, і до наступної повні його не потребує ніхто. Ні без носи вбився Гестаса, ні жорстокий п'ятий прокуратор Іудеї. Вершник конті Пілат.